У новобудові Києва сталася пожежа. Полум'я не встигло охопити будинок. Втім, є двоє постраждалих. Пожежні та медики зреагували швидко. На місце події приїхали протягом 8 хвилин. На щастя, це лише навчання з протипожежної безпеки. Оскільки компанія Seven Hills зводить житлові та торгові комплекси в усьому світі, то й в усьому світі ми проводимо навчання. Наша компанія прагне, щоб все було належного рівня. За даними МНС, пожежники цього року виїздили на виклики понад 4 тисячі разів. Пожежі в житлі, особливо з наступленням похолодань і осінньо-зимнього періоду, дуже участились. В висотних комплексах, особливо в висотних зданнях повищеної етажності, є системи димоудалення, підпора повітря в ліфтові холи, є пожежні ліфти, є система адресної пожежної сигналізації. Більшість житлових будинків не мають протипожежної системи. У новобудовах її руйнують під час ремонту осель. У компанії Seven Hills запевняють, в їхніх житлових комплексах таке обладнання працює. Його тестують на різних етапах експлуатації будинку.